Добрий вечір, це тема дня. Як в Миколаєві фінансуються програми із забезпечення житлом молоді? Дізнаємось у нашого спікера. В студії виконуючий обов'язки директора Миколаївського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Василь Федорончук. Василь Михайлович, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. 6 лютого на засіданні Координаційної ради з питань розвитку житлового будівництва в місті Миколаєві ви, шановний Василь Михайлович, повідомили, що у 2018 році на пільгове довготермінове кредитування молодих сімей та одиноких громадян, а також на придбання житла з бюджету Миколаєва було виділено понад 24 мільйонів гривень. Більше грошей виділили лише в Харкові. Будь ласка, як саме були використані ці гроші? Розповідайте. Так, ну, по-перше, хочу сказати, що у 2017 році на рівні міста Миколаєва, на рівні області були прийняті і продовжені терміни дії молодіжних програм до 22-го року. Тому що державна програма закінчила свій термін дії в 17-му році, в 18-му році її продовжили до 2020 року. На виконання зазначених місцевих програм було виділено фінансування у 2018 році 24,3 мільйона, як ви сказали. По місту Миколаєву вдалося надати 31 кредит у об'єкті будівництва, який на сьогодні будується в мікрорайоні Північному. 126-квартирний житловий будинок, який запланований до введення в другому кварталі поточного року. Тому з міського бюджету, з обласного бюджету в нас було виділено 3,4 мільйона гривень. І ці кошти були направлені на купівлю житла по районам області. Сьогодні це можу зазначити, в яких районах купується, тому що... Будь ласка. На рівні області теж Координаційна рада, яка сьогодні перед розподілом коштів по районам засідає Координаційна рада, яка приймає рішення за участі всіх керівників районів. Розглядаються молоді сім'ї, які в першу чергу необхідні для роботи в тих районах і містах, і селах. Це і вчителі, це і лікарі, це і інші працівники бюджетної сфери. І після затвердження списків фінансується надання кредитів на купівлю житла на вторинному ринку. А в місті Миколаєві об'єкти будуються, тобто йде будівництво. Ще, що хочу зазначити, що додатково у 2018 році з міського бюджету було виділено 3 мільйони гривень на надання державної підтримки за програмою доступного житла. Це вперше місто Миколаїв виділило такі кошти. Це для наших учасників АТО і внутрішніх переміщених осіб, переселенців. В минулому році в загальній кількості із державного, з місцевого бюджету отримали 13 сімей державну підтримку. В тому числі 8 сімей з державного бюджету і 7 сімей з державного і 6 з місцевого. На поточний рік держава теж передбачає 100 мільйонів на всю Україну і вже є розподіл коштів. І до Миколаївської області надійдуть 2,7 мільйона на надання державної підтримки. А за яким принципом розподіляються кошти? Кошти на сьогодні відповідно до постанови Кабінету міністрів 819 розподіляються від кількості населення в кожній області. Тому минулий рік показав, що Донецька область, Луганська, Донецька 10 мільйонів, Луганська 7 мільйонів і так далі. У місті Миколаїв, відповідно до кількості населення, ми отримали 2,7 мільйона і на поточний рік така ж сама сума. Ну, сподіваємося, що до кінця року бюджет, коли буде переглядатися, зазначена сума буде збільшена. Тобто програми фінансуються з різних бюджетів, з міського, обласного та державного? Так, державного. Місто Миколаїв, у нас, як я вже зазначив, що будується будинок на мікрорайоні Північної, і в основному це молоді сім'ї, більшість молодих сімей там отримують кредити. Загальна кількість кредитів за минулий рік – 54. Це, як сказав, 31 кредит ми надали по пільговій програмі і 13 державної підтримки. Тобто
Ось, наприклад, Василь Михайлович, скажіть, будь ласка, за останній рік скільки молодих сімей отримали такі кредити? 31. 31 сім'я молода. А ви сказали пільговий кредит. Будь ласка, поясніть. Я мав на увазі, це пільговий кредит, надання пільгового кредиту для молодих сімей. Це програма, яка надає можливість на пільгових умовах молодій сім'ї отримати кредит. А саме, якщо в сім'ї немає дітей, то вони отримують кредит під 3% річних. Якщо є одна дитина, це безвідсотковий кредит. Друга дитина дає можливість отримати 25% пільги, і третя дитина – 50% пільги. У нас в основному сім'ї, як мінімум, з одною дитиною, дві дитини, є три багатодітні сім'ї. І тому сьогодні вони отримують, як скажемо, 50% знижку вже на дітей, то це дає можливість їм вчасно, скоріше і легше скоріше і погасити, сплатити. Тому що є сім'ї, які достроково вже приходять і просять достроково. Є такі родини? Да, є, що наперед трошки сплачують. Якісь кошти появилися, вони сплачують не щоквартальний платіж, а трошки більше. Є і такі сім'ї. Тому сьогодні, як ми бачимо, ця програма дуже актуальна для наших молодих сімей. По-перше, вона має в собі як соціальний аспект, так має і економічний аспект. Тому що по місту Миколаєву ми фінансуємо у будівництво, там створюються нові робочі місця, це сплачуються податки. По-друге, чому актуальна зазначена молодіжна програма? Сьогодні ви знаєте, що є проблема, що дуже багато молоді від'їжджає за кордон в пошуках роботи, заробітку і так далі. Наша програма молодіжна дає можливість сьогодні молодій сім'ї залишитися тут, тому що житлове питання актуальне, вони його вирішують і залишаються тут працювати. Тому це як один напрямок, як залишити молодь сьогодні у нас для роботи і в Миколаївській області, і в тому числі в місті Миколаєві, і в цілому в державі. Фінансування 2018 року було більше, ніж в попередні роки? І якщо так, завдяки чому вдалося виділити більше грошей? У 2018 фінансування було більше по місту Миколаєву. У 2017 році 20 мільйонів, то 24 мільйони, як ми бачимо, вже у 2018 році. Сподіваємося, що в цьому році бюджет спроможний буде виділити при коригуванні бюджету ще додаткові кошти, тому що на Координаційній Раді 6 лютого, як ви зазначили, були затверджені списки наших молодих сімей. Вони в кількості 296 сімей, які на сьогодні стоять, потребують поліпшення житлових умов і хочуть вирішити своє житлове питання. Тому потреба дуже велика. Якщо ми порівняти, що ми 31 кредит надали тільки в 2018 році, а їх у нас майже 300 сімей, це по місту Миколаєву. Ще 100 сімей на сьогодні зареєстровані по районам області. Їх значно більше, тому що ці списки затверджені у нас сім'ї, які платоспроможні. Ну, я думаю, що сьогодні родина обов'язково повинна бути платоспроможною, так? Обов'язково, так, бути платоспроможною. Якщо недостатньо коштів заробітної плати, які вони отримують, доходу сім'ї, то є можливість укласти договір поруки або там, з батьками, або з юридичними чи фізичними особами, іншими, для того, щоб можна було зарахувати 50% доходу поручителя, для того, щоб підтримати фінансову спроможність молодої сім'ї. Потім вони спроможні вже погашати, тому що платіж щоквартальний, він розрахований на 30 років, до 30 років, до пенсійного віку в одному із подружжя, хто перший виходить на пенсію. І тому, як бачимо, середня квартальна платня по молодій сім'ї, вона як ну, достатня для того, щоб погашати із доходу сім'ї, який отримує і дружина, і чоловік. Яку допомогу пропонує ваш фонд і хто може скористатися цією допомогою? Може скористатися молода сім'я, яка на сьогодні віком до 36 років включно перебуває на квартирному обліку, потребує поліпшення житлових умов. Повинна працювати, мати основне місце роботи, мати дохід сім'ї, для того, щоб ми могли прорахувати і платоспроможність, і вирахувати для того, щоб отримати кредит і вирішити житлове питання. Тому
Формується у нас черга, вона сьогодні у нас відкрита, знаходиться в електронному реєстрі. Молода сім'я може по своєму коду знайти себе в черзі, подивитися, яка вона там на сьогодні перебуває. І далі списки затверджує координаційна рада, як ми вже сказали. І відповідно до цих списків почергово надаються відповідні кредити. Розподіляються ті кошти, які передбачені на відповідний фінансовий рік. Василь Михайлович, будь ласка, перший крок. Молода сім'я, вона щойно народилась. Вони бажають отримати допомогу на житло. Їх перший крок, що для цього потрібно? От саме перше, щоб глядачі зараз почули. Саме перше, потрібно їм прийти до нас на консультацію. Прийти куди, будь ласка, озвучте. Прийти в наш офіс, який знаходиться за адресою міста Миколаїв, вулиця Робоча, 2А, 5-й поверх, 506-й кабінет. У нас відділ кредитування та інших програм надає щоденно, надає консультації з усіх питань. Ви можете прийти, звернутися, отримати відповідну консультацію, отримати перелік документів, які вам необхідно зібрати і принести до регіонального управління. Після чого регіональне управління реєструє, подає відповідні документи, заносить в цей реєстр, і молода сім'я вже буде зареєстрована і буде мати право на отримання кредиту. А далі вже буде залежати все від обсягу фінансування і тої черговості, яка на сьогодні існує в нашому оригінальному управлінні. А кому ви відмовляєте? Взагалі відмовляєте? Є такі випадки? Відмовляємо, якщо вони не приносять повний пакет документів. Є такі. Не перебувають на квартирному обліку, не принесли якусь довідку, щось з документами не в порядку, є такі там. Тобто потрібно, щоб в першу чергу були в порядку документи, так? Ну, в основному молоді сім'ї збирають ці документи, тому що надаємо їм перелік документів письмово, вони йдуть, збирають, приносять ці документи. Я думаю, що питань не виникає. Якщо вони хочуть скористатися цією програмою, то знаходять всі документи, приносять, перевіряються, вони реєструються і в подальшому отримують пільговий кредит і вирішують житлове питання. Катерина Лисюк та Юлія Кускова сьогодні відвідали будівельний майданчик в мікрорайоні Північний. Поспілкувались з будівельниками і побачили, що там і як. Давайте побачимо і ми. Будь ласка. Товариство з обмеженою відповідальністю МЖК «Миколаїв Молодьбуд» працює в мікрорайоні Північний з 2007 року. Тоді фірма зробила планування мікрорайону і вже з пакетом документів звернулась до міської влади із пропозицією. В принципі, кожен рік ми на прошлому домі теж. Ми, в принципі, кожного року і на попередньому будинку також не напряму йшли, а була пропозиція, нам надійшла пропозиція від фонду про можливість будівництва будинку. Ми свої документи надіслали і ми пройшли, тому ми тут і будуємо. Це вже четвертий будинок, який зводиться фірмою для молодих родин за програмою Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Квартири майже повністю мешканцям придатні для проживання. Залишається встановити сантехніку, встановити газову плиту, поклеїти шпалери, постелити лінолеум, встановлені двоконтурні котли, підведено холодну воду, ну і відповідно і опалення, і все. Зараз на об'єкті працює 10 будівельників, 2 сантехніки та 3 електрики. Керує ними та слідкує за якістю виконання робіт виконроб Надія Сергієнко. За її словами, будинок майже готовий. Залишилися деінде оздоблювальні роботи. Зроблено поквартирну сантехніку, залишилася третя секція, трошки доробити. В основному оздоблення фасаду, благоустрій і найтаке що – це буде монтаж ліфтів. Затримує завершення усіх робіт та здачу будинку, окрім погодних умов, недофінансування. Але будівельники налаштовані оптимістично. Навесну очікуємо фінансування і до червня. В першому півріччі обов'язково завершимо. Тут вже робіт залишилося так, що тільки закінчити їх. Я нагадую, це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Василь Михайлович, будь ласка, про яке недофінансування йшлося в сюжеті? Поясніть. Так, я зрозумів. Будинок
В зв'язку з погодними умовами призупинено будівництво. Там зараз, як сказали будівельників, обмаль. Вони виконують ті роботи, які сьогодні можна виконувати, тому що, а як завжди, коли в сезоні роботи, там дуже багато будівельників. На сьогодні недофінансування, вони мають на увазі, що, ви знаєте, бюджет, який прийнято, ми провели координаційну раду, провели, затверджили списки, і далі ми розпочали процедуру надалі надання пільгових кредитів. Що, тому що, ви знаєте, в першому кварталі в основному виплачується заробітна плата. Це щороку, і 17-й рік, і 16-й, і попередні роки. Тільки в цьому році ми просили, щоб нам в першому кварталі передбачили фінансування надання пільгових кредитів. І місцева влада, дякуючи і підтримці депутатів, керівництва міста, вони пішли на зустріч нам. І вже в лютому місяці передбачено 1 600 000, і на березень 3,2 мільйона. Тому фінансування вже розпочато, кошти вже надійшли. Ми зараз готуємо всі документи, направляємо Держмалжитло в Київ для того, щоб вони пройшли цю процедуру. Прийнято було відповідне рішення, і далі казначейство профінансує, і ми розпочнемо фінансування будівельників. Навесні? Ми вже розпочнемо в лютому місяці. У лютому місяці, так. Будівельники отримали дозвіл на вільну реалізацію, але сьогодні вторинний, ну, ринок сьогодні стоїть, покупельна спроможність дуже низька. Жодної квартири вони от за цей період, зараз, навіть в цьому році, вони ще не продали. Тому, якби вони продавалися, то, я думаю, фінансування було б, і ми змогли б його, ну, як би, продовжити ті роботи, які на сьогодні можливо. Закупити те обладнання, що сьогодні зараз в сюжеті говорилося. Там ще необхідно і трансформаторну підстанцію модернізувати, закупити трансформатори, і газові котли індивідуальні в кожній квартирі, і монтаж, і пусконаладка ліфтів, як прораб сказала. Тим більше, що сьогодні ліфти у нас, ліфти закуплені спеціальні, які дозволяють і мобільним групам населення для інвалідів, для того, щоб вони могли сьогодні зайти в ліфт вже з нульового поверху, не з першого, з нульового, і піднятися на той поверх, який їм потрібно. Тому є питання на сьогодні, я думаю, що ми їх вирішимо, як тільки розпочнемо фінансування. Ви спіклуєтесь не лише про молоді сім'ї, а ще й про вимушених переселенців. І, до речі, наші колеги з творчого об'єднання «Новий день» Анастасія Банішевська, Олена Клепа та Юрій Руденка поспілкувались з вимушеними переселенцями з Донбасу, які також скористались послугами вашого фонду. Будь ласка, давайте подивимось. Родина Раєвських – переселенці з Луганська. На початку війни на Сході були вимушені залишити своє помешкання і переїхати до Миколаєва. Коли прилетів снаряд к нам во двор, ми вирішили уїхати. Вибило тільки двері в під'їзд і в окна. На новому місці довелося нелегко. В першу чергу постала проблема відсутності житла. Ми дізналися з інтернету про цю програму, що вона відновляє свою дію. Називається «Доступне житло для переселенців». 50% може компенсувати держава нам, допомогти, да, власне житло придбати. Придбати, так. Ми не вірили до останнього. Зараз вже повірили. В маї плануємо вже переїзд в власне житло. Протягом року Раєвські збирали документи, щоб стати у чергу на квартиру. За списком отримали номер 13. Це число і вважають своїм щасливим. Була можливість вибору району і застройщика. Ну, ми зупинилися на районі Намив. Да, дуже гарний район, нам сподобалося з першого погляду. Хороший дом, хороший проєкт, удобна інфраструктура, удобна розв'язка. Навесні планує оселитися у новому помешканні зі своєю родиною і переселенка з Донецька Тетяна Авраменко. Я звернулася до центру цього «Молодіжний фонд кредитування» з проханням поставити мене в чергу. Ну, отримала перелік документів, які необхідно для того, щоб стати у чергу. Подивилася, що ми відповідаємо всім критеріям. Ну, зібрали документи, стали в чергу. Авраменки також з нетерпінням чекають переїзду в нову оселю. Нам подарували кота.
Кот повинен перший зайти в квартиру. Це є така традиція. У нас так було в нашій квартирі в Донецьку, що коли придбали житло, ну там ще я була гаразд поменше, то була така традиція, що треба, щоб перший зайшов кіт у квартиру. Це якось так от добре так. Будівництво ще триває, але не за горами завершення ще одного будинку. В якихось із цих квартир наші герої облаштують своє гніздечко. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Василь Михайлович, будь ласка, для внутрішньопереміщених осіб фонд пропонує особливі умови. Ось зараз ми бачили героїв цього сюжету, і молоде подружжя, воно взагалі не вірило, що може отримати житло. І жінка ця, вона теж говорила про те, що слабко вірилась. Але все ж таки програма розпочата, програма реалізується. Вона була розпочата у 2017 році наприкінці. Держава виділила частину коштів. Це було розподілено. На Миколаївську область було надано 670 тисяч. Це було дві державні підтримки надано. Дві сім'ї отримали у 2017 році. У об'єкті будівництва це на Громадянській 34, який будує домобудівельний комбінат. Будинок на сьогодні вже введений в експлуатацію, ці сім'ї на сьогодні у нас вже на стадії оформлення права власності, і я думаю, що настанням теплого періоду вони будуть вже заселятися туди. Програма у нас, як я вже сказав, була в 2018 році прийнята і по міським бюджетам, по місту Миколаєву, і по області, і запрацювала державна програма, знову ж виділили 100 мільйонів на всю Україну, і 27 мільйонів ми їх отримали, реалізували по місту Миколаєву. У нас на сьогодні вже зареєструвалося більше 170 сімей, із них 13 вже отримали державну підтримку, а залишок, якщо ми порівняємо 2017 рік, кінець, там було всього 4 сім'ї зареєструвалися, то у 18-му році, як ви бачите, було десь біля 90, і вже 18-й, 19-й, сьогодні вже 170 сімей. Тому на реєстрі державного фонду, на сайті в нас все освітлюється, сім'ї є, і на сьогодні потреба дуже велика. Сподіваюся, що і держава зверне увагу, і по іншим областям теж потреба дуже велика. Дуже багато молодих, ну і молодих, і переселенців, і учасників АТО, які на сьогодні мають право скористатися цією програмою, вони звертаються з єдиним питанням, коли ми зможемо, коли. На сьогодні, якщо надходять кошти, то ми цю інформацію висвітлюємо на сайті, пишемо, скільки є коштів, скільки сімей можуть отримати. Пропонуємо першим, які стоять. Якщо вони відмовляються, вони пишуть відповідну заяву, і далі по черзі ми пропонуємо наступним сім'ям. Тому реально на сьогодні ми вже бачимо, що десь 7 або 8 сімей отримують із тих коштів, що розподілила нам держава, державний бюджет на сьогодні. У подальшому є надія, що і місто Миколаїв, бюджет міста Миколаєва і області передбачать відповідне фінансування якраз на програму «Доступне житло». Тому що у нас потреба і для цих сімей дуже велика. Як ви бачили, що і із Донецька переселенці, вони дуже раді, тому що вони скористалися, вони стали в чергу одні із перших і отримали сьогодні, вирішили своє житлове питання, отримавши 50% знижки по вартості, нормативної вартості квартири. А скажіть, будь ласка, хто ще має право на отримання доступного житла? Які категорії населення? На отримання доступного житла мають право громадяни України, які на сьогодні або стоять на квартирній черзі, потребуючи поліпшення житлових умов, або якщо вони не стоять, то не мають у власності житла за останні 3 роки і не мали за останні 3 роки у власності власного житла. Якщо власне житло у них є зареєстроване, тому що вони нам подають ще витяг з реєстру речових прав, майнових прав,
І ми дивимося, чи було житло, чи не було. Якщо воно є, то воно не повинно перевищити таку норму, як 1365 метра квадратного на кожного члена сім'ї. Тобто є норма? Є норма. Якщо вона перевищує, то значить вони не мають права. Якщо вони не перевищують, вони мають право. Ще, якщо це у нас переселенці, і вони переїхали з окупованих територій на сьогодні, і у них там залишилось житло, то житло воно сюди не враховується. Вони теж подають витяг з реєстру, ми дивимося, що да, дійсно там залишилось на тій території житло, і ми бачимо по довідці, із, сьогодні департамент соціального захисту надає відповідну довідку, як для переселенця. Ми бачимо, коли вони звідти вирушили, до нас приїхали, коли залишилось там житло, то житло не враховується. Тобто сьогодні якраз от по відповідно до цієї програми зазначені сім'ї, які сьогодні в сюжеті прозвучали, вони якраз отримали це житло, це як переселенці. Василь Михайлович, часу не залишилось, але що б ви хотіли одне слово сказати нашим глядачам? Лише одне слово. Я хотів би сказати, що є сьогодні можливість, нехай завітає до нас, хто сьогодні чув про зазначені програми, ще не скористався, подадуть відповідні документи. На сьогодні ви можете в онлайн-режимі сьогодні зайти на наш сайт, подивитися відповідний пакет документів, подати копії через інтернет. А потім, коли у вас буде зручний час, прийти до нас вже з оригіналами документів, і ми приймемо вас, але зареєструємо з того часу, як тільки онлайн поступять відповідні документи, якщо вони будуть в повному комплекті. Тому що сьогодні Держмоложитло якраз запропонувало такий механізм для того, щоб не було скопичень, щоб люди не вистоювали, щоб не відпрошувалися з роботи. Ну, є незручності, які сьогодні ми, скажімо, їх нівелюємо. І не треба гаяти часу. Спасибі вам, що ви були з нами. Цю тему ми вже обговорили. А що буде завтра, побачимо. На все добре. До побачення.